There is no possibility of him winning the war in Ukraine. He's already lost that war. My hope is, and my expectation is, you'll see that Ukraine makes significant progress on their offensive, and that it generates a negotiated settlement somewhere along the line. Прийшла лише доба після Вільнюсу, а до семи найбільших демократій світу, з якими ми вчора погодили гарантії безпеки, приєднались вже шість країн. Це Чехія, Данія, Нідерланди, Норвегія, Іспанія та Швеція. Дякую. Впевнений, коло гарантерів буде збільшуватись. Фактично блокади, об'явлені Росією, властями і правящими элитами, скорее всего, правящими элитами некоторых, своего рода супермаркете готовых кем-то произведенных решений. А в какой-то момент перед нами просто плотно затворили.